Від започаткування бізнесу і до його масштабування у Хмельницькій міськраді розповіли про програму наступного форуму економічного розвитку. Форум буде складатись з двох частин. Перша частина буде більше присвячена створенню нових робочих місць, тобто створенню умов для ведення бізнесу в Хмельницькому. Міський голова розповість про результати попереднього форуму, про ті моменти, чи про ті потенційні проекти, про які мова була в 2017 році, власне, що вдалося зробити, і, власне, наступний напрямок руху в економічному плані для міста в наступні роки. Наступна частина – панельні дискусії. Цього року їх запланували 4. Вони мають принести практичну користь учасникам, переконують організатори. Так, перша панель відкриє для слухачів сучасні інструменти ефективного управління продажами. Друга стосуватиметься розкриття туристичного потенціалу міста. Ми будемо говорити про можливості подієвого туризму, про можливості гастротуризму, а також будемо говорити про те, як можна вдало просувати свій бізнес у соцмережах. Також ми проговоримо про можливості використання бренду для просування власного продукту, поговоримо про створення концепції власного ресторану, які формати ресторану будуть користуватися популярністю саме в місті Хмельницького. Третя панель – одночасно і складова днів сталої енергії, які традиційно проходять у Хмельницькому напередодні Дня міста. Вона носить назву «Енергоефективні рішення для бізнесу». Тут запропонують фінансові інструменти, які допоможуть бізнесовцям використовувати ресурси ощадливіше. Ми запросили архітектора з Німеччини Флоріана Ламайра. Це він займається будівництвом пасивних будинків. Це нова така тема, яка не є поширеною в місті Хмельницькому, тому ми хочемо запропонувати нашим бізнесменам, нашим будівельним компаніям все ж таки звернути увагу на цю тему. Остання панель з'явилася не так давно, спочатку її не планували, тому і називають панелью сюрпризом. Ця панель допоможе будь-якій компанії, будь-якій галузі, будь-якого розміру дійсно вийти на новий рівень. Вхід вільний, однак, аби взяти участь у ньому, потрібно попередньо зареєструватися на сайті міськради, бо кількість місць обмежена. Наталка Бахамент, Ігор Павлюк, головні новини Хмельниччини.